Доброго дня, шановні. Ночі у нас останні дні дуже веселі завдяки Русні, але немає чого жалітися, того що наші хлопці молодці, ППО працює відмінно. Ось я вже навіть збилась, який то день, яка то ніч. Але це вже таке головне, що все більш-менш стабільно. Ось, а в Росії, як ми бачимо, палає, дуже сильно палає, тому що вони там намагаються щось постріляти, щось поробити, але ви ж розумієте, що відсоток, якщо вони випустили 25 ракет, а 23 збили, таке собі, якщо чесно. Так, звісно, наносять вони пошкодження, але все ж. Самі вони не розуміють, що буде в них, що буде далі, тому що, ви подивіться, Белгород готувався до параду, в останню хвилину вчора парад відмінили. Та навіщо було готуватися, я не розумію, ви ж такі впевнені в собі. Та і подивимось на сьогоднішній парад. Це, мабуть, не знаю навіть, як сказати, позор от Росії, тому що проїхав один танк. Ви просто подивіться, це смішно, серйозно. Подивимось, який із Путіних присутній на параді зі своєю шайкою. Подивимось, дивіться. І на кінець, звісно, чомусь відмінили повітряну частину параду. Чого б це? Дуже цікаво. І, звісно ж, дуже приємно дивитись на те, коли Путін з гостями своїми злякався бавовни. Дуже цікаво. Що хотілося б сказати, що під кінець параду повітряна частина так і була, тому що в Калузькій області вже збили дрона, тому я думаю, їм далі буде також весело. Так що Росія здає позиції на всіх фронтах. Також дивимося на Пригожина, що він ще видумав. Не знаю, видумав чи ні, але заявив він, що ЗСУ продвинулись вперед на 3 кілометри в Бахмуті. Ось, подивимось. Вместо того, щоб воювати, у нас все время, крутяться інтриги, у нас міністерство інтриг, вместо міністерства оборони. Поэтому у нас армія біжит. Бежит, потому что 72-я бригада сегодня просрала 3 квадратных километра, на которых у меня погибло порядка 500 человек, потому что это был стратегический плацдарм. Они просто взяли и драпанули. А как вы слышали, факел, голубой факел, анальный факел, такой специальная пробочка в жопу, они разбежались точно так же, как и 72-я бригада. Ось не хочу нічого говорити, не хочу нічого обговорювати на цю тему, але Росія просто розвалюється на всіх фронтах. Тим часом до нас в Київ, не дивлячись на їхні нічні обстріли і так далі, приїжджають поважні люди, які не бояться оцих, так би мовити, останніх пуштовхів, чи не знаю, як би це назвати. Ось. Тому так, тримаємося,
бережімо себе і не ігноруємо повітряні тривоги.